Микола Масловський – постійний пацієнт неврологічного відділення Хмельницької міської лікарні. 12 років тому у чоловіка був інсульт, то щороку йому доводиться отримувати підтримуючу терапію. За здоров'я пану Миколі доводилося викладати з власної кишені 2-3 пенсії. Однак цьогоріч, на подив чоловіка, найнеобхідніші ліки видали безкоштовно. Достатньо сестри посилають. Я кажу, зачем? Просто ліки вам дадуть безплатно. Мене так, знаєте, шарахило. Я 12 років ні разу не отримав безплатні ліки. Дали цю торбу, лікуюся. Задоволені медико-соціальною програмою самі лікарі, якщо раніше без грошей на медикаменти вони не могли почати лікування, то тепер ситуація значно спростилася. Базовий пакет ліків під руками. Що входить саме в соціальний пакет, це входить і фізрозчини, і глюкоза, і системи, і шприци, перчатки, спірт, вата, перші необхідні ліки, анальгін, дімедрол, нож, папаверін і так далі. Тобто є перелік у старшої медсестри, по якому ми видаємо кожному хворому необхідні, згідно листка призначення лікаря, препарати. Безкоштовний набір медикаментів доступний як для тих, хто щойно потрапив до лікарні, так і для пацієнтів із хронічною формою хвороби. Пані Ольга отримує підтримуючу терапію вже багато років. У жінки діагностували діабет. Каже, перед кожним візитом до лікарні змушена була довго збирати гроші, та цього разу за лікування платити майже не довелося. Дивительно, з першого дня ніхто цього не очікував, я сама була просто поражена. За госбюджет, як мені пояснили, значить, нам видали всі лікарства повністю і сопутствуючі, тобто і системи, і шприци, і раствор, фізраствор для систем. В общем, все, удивительно. Перелік безкоштовних препаратів знаходиться у кожній палаті. Такого лікування може вистачити як на кілька днів, так і на весь курс. Однак, якщо пацієнту потрібні ліки поза переліком, а ресурсів не вистачає, медики обіцяють допомогти. Збирається лікарська комісія в складі завідувача відділення, начмеда лікуючого лікаря, і виноситься рішення про продовження його лікування з тієї чи іншої причини. Причина, відверто сказати, така банальна – відсутність коштів. Продовження лікування до повного його одужання. Це може бути і 3 дні, може бути 5 днів, може бути і 10 днів. Програма «Ліки на тумбочку» фінансується з Хмельницького міського бюджету. На базовий соціальний пакет виділили 3,5 мільйони гривень. Придбання ліків проводили через систему електронних закупівель «Прозоро», завдяки чому вдалося навіть зекономити 700 тисяч гривень. Їх медики планують використати на купівлю спеціалізованих препаратів. Надія Драганчук, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.